Доброго вечора, шановні глядачі. В прямому ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. І наш сьогоднішній гість – Степан Богданович Божило, заступник прокурора Миколаївської області, старший радник юстиції. Я вас вітаю. Доброго вечора. Протягом найближчих 25 приблизно хвилин ви можете звертатися до нашої студії із запитаннями. Телефон прямого ефіру 76 92 42. Він періодично буде з'являтися на ваших екранах. Отже, якщо маєте запитання до заступника обласного прокурора, будь ласка, поспішайте, часу не так багато. По-перше, хотілося б дізнатися не лише мені, а, мабуть, і глядачам, який маєте досвід, де працювали раніше, адже, наскільки я зрозумів, ви на цій посаді трохи більше 2 місяців, так? Так, звичайно. Хочу сказати, що розпочав я свою діяльність в органах прокуратури у 2005 році із посади слідчого прокуратури Коростишівського району Житомирської області. Подальшому, з 2007 року, я був відряджений до складу слідчої групи Генеральної прокуратури України. З 2009 року мене було призначено на посаду прокурора відділу одного з головних управлінь Генеральної прокуратури. В 2011 році мене було призначено на посаду слідчого в особливо важливих справах головного слідчого управління Генеральної прокуратури. А в 2015 році, в квітні місяці, я почав обіймати посаду начальника управління з розслідування особливо важливих справ головного слідчого управління Генеральної прокуратури України. І в подальшому, в липні місяці, 15 липня, мене наказом Генерального прокурора України Юрія Віталійовича Луценка було призначено на посаду заступника прокурора Миколаївської області. Ви з Миколаївщини вже встигли познайомитись? Ваші враження? Чи раніше бували тут, чи мали професійні якісь справи тут? Ну, можу сказати одразу про те, що з Миколаївською областю я ніяким чином абсолютно не зв'язаний. У мене тут немає ні знайомих, ні родичів, ні жодних якимось моментами я пов'язаний з цією областю ніколи не був. Можу сказати, що Миколаївська область мені досить сподобалася, особливо місто Миколаїв, тут дуже привітні такі хороші люди. От, і на своїй посаді я вживаю, так як нове керівництво прокуратури області, вживаю максимальних заходів, щоб якимось чином відновити довіру до органів прокуратури, зокрема прокуратури області, надати максимальну допомогу людям, оскільки, як відомо, є величезний, скажімо так, пласт питань, де людей цікавить, де людей болить, і люди шукають допомоги, і в тому числі там нове керівництво прокуратури області, і, зокрема, я, ми ж стараємося максимально допомогти, знайти якісь шляхи вирішення, щоб всі наші рішення відповідали до чинного законодавства і були згідно закону. Тобто, щоб на території області запанувала законність. Ми обов'язково торкнемося, в принципі, резонансних відомих усім питань і подій. Я нагадую, шановні глядачі, що за телефоном студії 76-92-42 ви можете поставити запитання нашому гості. Ще трошки про себе, будь ласка, верніше про роботу. Який саме напрямок роботи ви куруєте безпосередньо, щоб орієнтувалися більше глядачі? Значить, за своїм напрямком діяльності я курую діяльність слідчого управління, куди входить слідчий відділ прокуратури області, відділ процесуального керівництва прокуратури області, а також управління нагляду кримінального провадження, тобто це процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, які розслідуються органами Служби безпеки, Державної фіскальної служби і органами поліції в області. Можу сказати, що це такий досить значний обсяг роботи, що стосується, наприклад, слідства прокуратури. Ми почали відновлювати роботу слідства прокуратури в області, почали, скажімо так, відновили, скажімо так, відповідальність в цій частині, почали шукати ті кримінальні правопорушення, які, можливо, певним чином були приховані або яким раніше не розслідувалося. Те ж саме стосується зараз в плані слідства міліції і інших, скажімо, слідчих підрозділів області, правоохоронних органів. Тобто прокуратура області в даному питанні займається така послідовна, наступальна, активна позиція, щоб самі максимальні терміни, ті кримінальні правопорушення, які були вчинені незалежно від того, ким вони вчинені, яким чином вони вчинені, були направлені в самі короткі терміни, слідчі терміни до суду. Щоб вже в судовому розгляді було встановлено там винуватість особи і вона понесла відповідне суворе покарання. Ви згадали про правопорушення, за які не була встановлена, які не мали далі ходу, так би мовити, тобто або при забуті, або при зупиненні з різних причин. Можна говорити, про який обсяг йдеться? Тобто ті, які тим чи іншим чином були спущені на гальмах? Ви знаєте, хочу вам зауважити, що
Я би не хотів сказати, що в деяких питаннях кримінальні правопорушення були спущені на гальмах. Просто єдина ситуація полягає в тому, що наші різні правоохоронні органи в Україні на даний момент перебувають в стадії реформування. Зокрема, в цій частині стадії реформування піддалися органи поліції, зокрема, безпосередньо це торкнулося працівників поліції, і безпосередньо на це відіграло свою частину на слідчих поліції. Тобто, в деякій мірі зараз головне управління Національної поліції в області відчуває певну нестачу слідчих, зокрема компетентних слідчих. Тому в силу цієї обставини дещо, можливо, слідчі підрозділи не зовсім, скажімо так, швидко реагують на розкриття тих кримінальних правопорушень, які вчиняються на території області. Але нами, зокрема, там за активної підтримки прокурора області вживаються такі системні такі наступальні заходи в зв'язку з тим, щоб якимось чином організувати цю роботу таким чином, щоб кримінальні правопорушення, які вчиняються різної складності, середньої тяжкості, тяжкі, особливо тяжкі, самі найкоротші терміни направлялися до суду. Ви зараз говорите про період останніх 2,5 років, напевно. Я мав на увазі, можливо, більший термін, якщо є можливість підняти ті справи. Розумієте, велика частина розкриття кримінальних правопорушень, вони залежать від діяльності оперативних підрозділів. В зв'язку з тим, що в нас на даний момент діє новий кримінальний процесуальний кодекс України, який був введений в дію в 2012 році, є певна специфіка розслідування даних кримінальних правопорушень і є певна специфіка взаємодії слідчих з оперативними підрозділами. Однак, мушу зазначити, що слідство саме по собі – це є, як би так сказати, така складна, дуже складний механізм, який передбачає собою проведення певних слідчих, негласних слідчих дій, прийняття там певних процесуальних рішень. І, можливо, в силу тієї тенденції різні кримінальні провадження по-різному розслідуються. Також я би хотів сказати в такій частині, що кожне кримінальне правопорушення, яке розслідується в рамках якогось кримінального провадження, воно не є однотипним. Воно це є в певній частині доля людини, там доля потерпілих. Тому не можна говорити, що, наприклад, ті кримінальні провадження повинні бути направлені до суду там за місяць часу, ті за два. Є в кожному кримінальному правопорушенні є певна особливість, тому що так хотів би сказати, що різні кримінальні провадження вчиняються різними, скажімо так, категоріями, висловлюся таким чином, злочинцями. Одні планують свою злочинну діяльність, інші вчиняють кримінальні правопорушення під впливом там різних соціальних чинників. Тому одні кримінальні правопорушення можуть бути розкриті одразу по гарячих слідах, а для того, щоб розкрити деякі там кримінальні правопорушення, які вчинені в інший спосіб, потрібен значний проміжок часу, тобто це розкриття можливо там тривати може і місяць, і два місяці. Тобто вони потребують хорошої такої налагодженої взаємодії між слідчим, процесуальним керівником і також оперативних підрозділів. Тому нами вживаються заходи на даний момент до активної взаємодії між слідчими підрозділами. От, хочу сказати, що з цією метою в прокуратурі області було проведено вжито ряд таких організаційних заходів, спрямованих на взаємодію структур правоохоронних органів в області, було проведено дві координаційні наради. В даному випадку в жовтні місяці планується проведення міжвідомчої наради. Тобто прокуратура області максимально вживає цього заходу, щоб якось сказати, зупинити ріст злочинності і якось забезпечити законність в цій частині. Напевно, наші глядачі більшості свої чули про це і хочеться, щоб ще раз ви прокоментували. Кілька резонансних подій і злочинів за останній час сталося. Ну, по-перше, це корупційні прояви навіть в середі правоохоронців, так звана неправомірна вигода працівника, співробітника поліції і працівника суду, те, що за останній час інформація з'являлася. Ну, хочу зауважити, що після мого призначення на посаду ми звернули увагу на те, що останнім часом якось протидія корупції на території області, зокрема в сфері працівників правоохоронних органів, вона якимось чином знизила свою активність. Тому ми в рамках взаємодії між оперативним підрозділом, в рамках взаємодії між працівниками правоохоронних органів залучилися активною підтримкою управління внутрішньої безпеки Національної поліції в області, департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. І почали вживати такі, скажімо так, системні наступальні заходи з цієї частини. Тобто на
цій частині робота триває. Працівники управління внутрішньої безпеки в області разом з слідчими прокуратури області вони вживають таких системних заходів. Тобто робота триває, я би навіть сказав, круглодобово. Як приклад, останні, наприклад, заходів – це затримання за фактом статті 368 вимагання і отримання неправомірної вигоди особливо великих розмірів працівника поліції і працівника суду, одного з судів міста Миколаєва. Тобто встановлено було, що дані особи вимагали і отримали неправомірну вигоду за повернення транспортного засобу, який використовувався громадянином на підставі підроблених документів. Тобто цей, скажімо так, цей злочин було належним чином задокументовано. Ми працювали в цьому напрямку більше, ніж місяць. І як результат, скажімо так, наша діяльність закінчилася затриманням даних осіб в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України після отримання ними останньої частини обумовленої неправомірної вигоди в розмірі 25 тисяч гривень. Я вам дякую. У нас є дзвіночок від нашого глядача нарешті. Послухаємо. Добрый вечер. Я бы хотела, чтобы вы мне дали вразумительный ответ. Скажите, пожалуйста, когда закончится дерибан завода «Океан» и нам начнут выплачивать трехгодичные долги по зарплате? Большое вам спасибо. Дякую вам. Дуже дякую вам за питання. Ну, я хотів в першу чергу зазначити, що на даний момент питання, що стосується розслідування кримінальних проваджень, які стосуються заводу «Океан», займається Генеральна прокуратура України. Наскільки мені відомо, це питання, я більш впевнений, знаходиться на постійному і особистому контролі Генерального прокурора України Юрія Віталійовича Луценка. А що стосується вашого іншого запитання, мені передадуть це питання. І ми в свою частину зможемо, попробуємо подивитися в тій ситуації, яка склалася на рахунок там невиплати заробітної зарплати. А в випадку, якщо це не належить до нашої компетенції, ми звернемося до відповідних органів, щоб вони надали... Ну, відреагували на цю ситуацію і допомогли, зокрема, ряду громадян в цій частині. Наскільки я знаю, там за поточними даними борги і зарплати до 20 мільйонів наближаються, а загальна сума, яку встановив господарський суд обласний, понад 90 мільйонів боргів і зарплати. Це тільки по океану. Ще одна резонансна справа останніх місяців – вбивство у Кривому озері. Чи можете зараз підбити підсумки по цьому? Ну, знову ж таки, слідчим відділом прокуратури області на даний момент проводиться активне досудове розслідування в даному кримінальному провадженні. Як нам відомо з останніх подій, можливо, комусь невідомо, слідчим суддею Центрального районного суду міста Миколаєва двом підозрюваним в даному кримінальному провадженні продовжено строк тримання під вартою до 2 місяців. От, дійсно, це провадження, це, скажімо так, кримінальне правопорушення набрало досить значної такої суспільної ваги. Воно викликало певний значний суспільний резонанс в цьому провадженні, що потягнуло, скажімо так, певне таке, в принципі, оправдане обурення зі сторони місцевого населення. Ну, хочу сказати, що, знову ж таки, це кримінальне провадження, воно є певне, має певні особливості. Нами вживаються максимальні заходи до встановлення всієї об'єктивної картини вчинення даному злочину. Наприклад, зокрема, на даний момент нами вживаються заходи щодо встановлення мотиву дійснення цього злочину. Тобто ми розбираємося, наприклад, в цій частині проводимо різні слідчі дії, в тому числі за участі підозрюваних, потерпілих. Нас цікавить, що спричинило даних, що стало причиною того, що дані працівники міліції, поліції діяли в спосіб, який не зовсім передбачений чинним законодавством. Тобто, що спричинило його, цього нашого основного підозрюваного, який, буду, я би так виразився, який застосував зброю, скористатися саме тією зброєю, яка не є передбачена, скажімо так, нормативними документами Національної поліції, застосування нетабельної зброї і все ж таке інше. Можу сказати, що досудове розслідування триває, його хід і, там, скажімо, там певний час, він зумовлений проведенням великої кількості судових експертиз, без проведення яких нам буде складно відповісти на ті питання, які стоять в слідство, зокрема, розібратися з виною даних підозрюваних осіб. Але єдине, що можу завірити всіх і сказати, єдине, я в деякій моменті зараз знову ж таки повторюся, нами вживаються максимально стислі, максимальні заходи до розкриття даного кримінального правопорушення з тією метою, щоб кожна винна особа, яка причетна до вчинення цього кримінального правопорушення, понесла передбачену законом відповідальність, сувору відповідальність. І ми самі максимальні
максимально стислі терміни, які, як це передбачено Кримінальним процесуальним кодексом України, в живому заході до того, щоб це кримінальне правопорушення було направлено до суду і судом визначено ступінь вини і призначено покарання відповідно до кожного вчиненого ним діяння. Ви сказали, що головне, що одне з головних питань – це встановлення мотиву. За вашим досвідом, це завжди йдеться про якийсь матеріальний мотив чи побутові стосунки? Не може бути такого, що це просто безпричинний якийсь вибух? Ну, ви розумієте, кожне кримінальне правопорушення, воно передбачає собою певний умисел. Це умисні дії або неумисні дії. Тобто, якщо людина психічно здорова. Якщо людина психічно здорова, це повинно, ну, тут знову ж таки потрібно слідству розбиратися, кожному слідчому, тому що певними діями особи керують якісь там матеріальні бажання, інші там частина там нематеріальні бажання, задоволення там якихось особистих бажань. Ну, різні причини є, різні мотиви в деяких випадках, в деяких кримінальних правопорушеннях є такі мотиви, що деколи слідчі, коли дізнається дійсний мотив вчиненого кримінального правопорушення зі сторони там підозрюваного або там ряду підозрюваних осіб, він деколи аж шокований тією ситуацією, тобто, скажімо так, тією істинною причиною певних дій правопорушника. Ну, різні, я знову ж таки повторюся, що кримінальне правопорушення – це є і особа, яка його вчиняє, вона, це і в кожному разі це індивідуальна, скажімо так, дія, з якою треба індивідуально розібратися, це, знову ж таки, індивідуальна відповідальність. Знаєте, в деякій частині дії роботу слідчого може порівняти з роботою лікаря. Якщо помилка лікаря може привести до загибелі людини або втрати ним здоров'я, то в даному випадку помилка слідчого може привести до поламаних долей, невиправданих якихось там рішень. Тобто робота слідчого... Або безкарності. Або безкарності, так, відповідно. Принаймні безкарності. Ще одна резонансна справа теж останніх місяців і ще більш актуальна, оскільки це небезпечна хвороба, африканська чума свиней, про те, що, ну, в принципі, протягом останнього вже майже року, ні, близько року, так, було кілька спалахів в різних районах області, і певний час тому з'явилася інформація про те, що начебто в Новодеському районі інформацію про загибель тварин приховували, і таким чином не були вчасно вжиті необхідні заходи. Як по цій справі, що можете додати, чи можна сказати, що там вже, в принципі, ну, вирішено, принаймні, і комплекс необхідних заходів вживається? Ну, дане кримінальне правопорушення було вчинено за статтею 251, це є порушення ветеринарних правил, що протягнуло за собою тяжкі наслідки, в даному випадку це смерть, це загибель масово свійських тварин, тобто свиней. Прокуратура області в даному випадку здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за статтею 251, як я вже тільки що говорив, яке розслідується слідчим управлінням Національної поліції в області. Хочу сказати, що дійсно ця подія знову ж таки викликала значний резонанс, оскільки вона, як можна сказати так, торкнулася кожного жителя Новоодеського району, оскільки кожен з цих жителів якимось чином там тримає якусь свійську тварину і забезпечує себе додатково. Ну, можу сказати, що процесуальними керівниками в даному кримінальному провадженні вжито максимальних заходів до недопущення в подальшому такої ситуації, як порушення ветеринарних правил, в даному випадку поширення такого неприємного захворювання, як африканська чума. Нами вжиті, ну, можливі заходи в тій частині, що недопущення в подальшому. На даний момент тривають активні слідчі дії, тобто я розумію, що можливо якимось чином ця ситуація, питання з африканською свиною, з африканською чумою, вона притихла, але повірте, що слідчими і разом з процесуальними керівниками проводяться слідчі дії в даному випадку, направлені на встановлення тих причин і тих умов, які сприяли поширенню цієї чуми. На даний момент в провадженні призначено ряд судових експертиз, які дадуть нам можливість встановити, що стало причиною, чи дійсно були, скажімо так, службові особи певних там контролюючих органів в області причетні до того, що вони приховали даний зазначений факт, що не дало можливості відреагувати в законний там і в самий там належний спосіб на це захворювання. І я думаю, що в самі короткі строки ми зможемо завдяки тому комплексу слідчих дій, які ми провели, судових експертиз, притягнути відповідальних людей до відповідальності і показати суспільству, що ми стоїмо на сторожі захисту інтересів населення, щоб така ситуація в подальшому не повторилася. В даному випадку хочу сказати, що також нам буде надано оцінку тому матеріальному
тій матеріальній шкоді, які даним особами було завдано населенню, шляхом того, що, ну, що населення втратило значну кількість свійських тварин, і завдяки їхнім там діям або бездіяльності певні, було спричинено саме такі наслідки. Дякую. У нас залишається буквально 6-7 хвилин. Якщо ще є запитання, телефонуйте обов'язково. До інших таких, в принципі, актуальних розділів, можна, злочинного світу, боротьба із гральним бізнесом. З одного боку, періодично тривають розмови про те, чи не варто його дозволити, чи це злочин, чи не злочин, але закон є закон. Принаймні сьогодні офіційно ми боремося з гральним бізнесом. Що можете з цього приводу сказати, якщо ви познайомилися з ситуацією в області? І журналісти, і пересічні, в принципі, глядачі знають, мабуть, багато випадків, коли після закриття на певний час якогось грального закладу, коли через тиждень, коли через місяць, він поновлював свою роботу, тобто складно було знайти, скажімо так, або достатніх для правоохоронних органів якихось важелів, щоб його зачинити, або, можливо, просто спрацьовувала корупція. Як ви, чи вже знайомі з ситуацією в області? Дякую за питання. Ну, я знайомий з ситуацією в цій частині. Я дійсно з вами цілком погоджуюсь, що є певна, є кримінальна відповідальність передбачена за заняття ігровим бізнесом, і прокуратура області в даній частині зайнято відповідно таку принципову позицію про те, що ігрового бізнесу, скажімо, на факти заняття ігровим бізнесом ми повинні займати певну позицію. Тому, як відомо, недавно слідчим відділом прокуратури області було проведено ряд санкціонованих слідчим судей обшуків на території міста Миколаєва і проведено обшук на території, скажімо так, приміщень, де 14 приміщень, де особи займалися організацією незаконного грального бізнесу. Тобто в результаті обшуку було вилучено понад 100 одиниць комп'ютерної техніки, яку на даний момент проведено, по якій призначено експертизу. Але поряд з цим хотів би зауважити, що мені відомий той факт, що після проведення слідчих дій деякі точки гральних закладів продовжують свою діяльність. Повірте, що прокуратура області в даному випадку вживаються додаткові заходи. Наша мета не просто якось так показати видимість боротьби з цим явищем, наша мета його викорінити. Тобто, якщо, наприклад, ми провели певний ряд слідчих дій, і більше там нічого не покладено. Це не означає, що робота на цьому напрямку призупинилася, робота дійсно триває, проводяться заходи, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, в тому числі там слідчі дії. Тобто, повірте, що нами вживається максимальних заходів щодо поставлення точки на цьому, ну, скажімо так, на цьому явищі. Маємо ще запитання від глядача. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я до вас беспокоюсь з міста Нижньоукраїнського. Степан Башко, вы у нас, мы же принимали нашу делегацию по поводу Александровского водохранилища. Наше заявление так не зарегистрировано. Значит, какие действия будут проводиться или проводятся на данный момент? Спасибо. Дякую. Три хвилинки, якщо встигнете, якщо встигнете раніше, то ще запитання. Мені відома ситуація з даним водосховищем. Минулого тижня я проводив особистий прийом на територію міста Южноукраїнська. До мене зверталися місцеві жителі з даного приводу. Я отримав відповідні заяви, відповідні документи. Відповідним працівникам прокуратури області доручено не тільки проведення перевірки, а вивчення цього питання більш глибинно, щоб допомогти місцевому населенню в цій частині. Я вас запевняю, що в цій частині ми проводимо діяльність, проводимо певні заходи, які передбачені чинним законодавством. І я вважаю, що самі короткі терміни, скажімо так, громадський суміж міста Южноукраїнська буде відомо про нашу діяльність, яка направлена на вирішення цієї ситуації виключно в законний спосіб. У нас трохи менше 2 хвилин залишається, чи близько того. Дуже важливе питання, актуальне, це боротьба з незаконним обігом наркотиків. Всі миколаївці знають, і, та, в принципі, по всій Україні це поширене явище, на жаль, коли або інтернет-адресу, або телефон того, хто поширює наркотики, найбільш небезпечні, в принципі, ці солі мікси. Вони з'являються на стінах будинків, і нічого з цим начебто не можуть зробити наші правоохоронці. Затримали буквально на гарячому, але, якщо не помиляюсь, знов-таки через дії когось із прокурорських співробітників відпустили. Що може бути в цьому випадку рішенням, в принципі, що заважає побороти наркоманію?
Ну, як ви знаєте, знову ж таки, в деякій частині правоохоронні органи, які займалися діяльністю щодо боротьби з наркоманією, вони піддалися певній реорганізації, тому в деякій частині, можливо, так, певний активний, скажімо так, активний стан боротьби в цій частині трошки призупинився, але це не позбавляє нас, скажімо так, відповідальності в цій частині. Ми зайняли зараз досить активну позицію в цій частині, зокрема щодо розповсюдження синтетичних наркотиків на території міста Миколаєва. Зокрема, керівників правоохоронних органів зорієнтовано на максимальну увагу щодо протидії цій діяльності. Також з нами, в принципі, ведеться роз'яснювальна робота в цій частині. Зокрема, як відомо, недавно прокурор області зустрічався з студентським активом міста Миколаєва. Тобто ми вважаємо, що нам потрібно проводити роз'яснювальну роботу, просимо громадськість надавати нам інформацію в цій частині, щоб ми могли не тільки реалізовувати свої повноваження щодо цієї протидії в цій частині через слідство поліції, там, інші органи, а також через слідство прокуратури. Тобто я був би дуже вдячний громадськості, якби вона зверталася, окремі там громадяни, активісти, зверталися до прокуратури області з відповідними заявами, з повідомленнями про те, що їм відомо в цій частині. Буду також вдячний, якщо особи будуть звертатися щодо певних обставин, які відомі їм, ну, щодо отримання неправомірної вигоди в плані корупційних дій. Ну, як відомо, корупційні дії – це такий прихований вид злочинності, тобто ми би були дуже вдячні громадянам і жителям міста Миколаєва, Миколаївської області, щоб вони нам давали більш вичерпну інформацію, таку, якщо їм відомі такі факти, щоб ми могли дуже стисли терміни і максимально ефективно реагувати на такі прояви. Я вам дякую. Я впевнений, що у нас багато таких людей, котрі готові надавати інформацію, котрі бажають так само побороти і корупцію, і злочинність на Миколаївщині. Дякую вам за сьогоднішню бесіду. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось в ефірі.